А Київ через пожежі кілька днів прожив у диму й пилу. Екологи час по час лякали рейтингами, де українська столиця обіймала лідерські позиції серед міст із найзабрудненішим повітрям. Київ у переліку притул наблизився до Делі, Джакарти та Кампали. Які ж показники фіксували фахівці тоді, якими вони є зараз? Олена Логінова вирушила разом із екоінспекторами заміряти рівень забруднення столичного повітря. Смог і задимлення. Дихати майже нічим. Таку картину кияни спостерігали наприкінці минулого тижня. Паморочення голови було, так. Особливо у чоловіка, бо він після інсульту, він на це дуже реагував. Звичайно. Що вам можу сказати? У мене бронхіальна астма. Так я живу там ближче до лісу з інгалятором. Все було закрито, влажна оборка, воду ставили в хаті. Вентилятор, звичайно. 20 вересня. За версією ресурсу IQ Air, Київ навіть опинився на першому місці у світовому рейтингу міст із найбруднішим повітрям. Про значне перевищення діоксиду, пилу та продуктів горіння заявляли і в Міндовкіллі. В деяких моментах перевищення забруднюючих речовин, таких як пил PM2,5, PM10, становив 4-6 раз від рівня безпечного для людини. Це, звичайними словами, сажа, дим. Служби ДСНС Київщини працювали в посиленому режимі, адже масштаби загоряння великі. Практично кожен день більше 100 виїздів наших підрозділів на пожежі в екосистемах. Площі пожежі складають від 1 гектара до 20-30 гектарів. Вогонь з трави швидко розповсюджується на торфовище, лісову підстилку. Роботи істотно додалося і лікарям, алергологам та пульмонологам. До нас зверталися пацієнти з погіршенням стану. В першу чергу це були люди з бронхіальною астмою, які мали загострення, і нам треба було коригувати їх терапію на зараз. Люди, які мали хронічну обструктивну хворобу легень, а також молоді люди, які працювали довготривало на відкритих середовищах. Яка ситуація зараз з якістю повітря в столиці? Ми з вами в спеціальній лабораторії при МОЗ України, де проводять контроль якості повітря, а також води, ґрунту і радіації. Пані Лідія, провідний інженер, якраз готується виїхати на щоденний забір повітря. На лабораторному столі ми бачимо прилади лабораторії атмосферного повітря. Цей прилад він відбирає проби пилу на спеціальні зважені фільтри. Цей прилад відбирає повітря на такі специфічні компоненти, як формальдегід, наприклад, фенол, бензол, ацетон, аміак. А зараз ми з пані Лідою візьмемо апаратуру та поїдемо відбирати пробу повітря в один з густонаселених районів Києва. З собою в дорогу беремо два пробовідбірники і газоаналізатор. Для забору повітря ми вибрали один із центральних скверів. Пані Ліда, ми вже на місці. З чого починаєте свою роботу? Свою роботу, відбір проб атмосферного повітря, ми починаємо з включення приладів, пробовідбірників повітря, газоаналізатора, під'єднання різноманітних трубок до них, також під'єднання скляних поглиначів. Це в нас фільтр для відбору проб пилу в атмосферному повітрі. Ми їх прикрутили. Ми також під'єднуємо ось такі дві пробірки з розчином. Будемо вимірювати рівень небезпечної речовини в повітрі – формальдегіду. Ось такі у нас скляні поглиначі, де міститься певний хімічний розчин, чутливий до формальдегіду, на який потім осідають пари формальдегіду, які потім аналізуються в лабораторії. Також вмикаємо газоаналізатор. Весь процес забору повітря і отримання основних результатів – лише 20 хвилин. Ну що ж, у нас пройшло 20 хвилин і вже готові основні результати. Пані Лідо? Так, ми вже бачимо, що перевищень по чадному газу не зафіксовано. Діоксид азоту в межах норми 0,27 при нормі 0,2. І діоксид сірки показує 0,08 при нормі 0,5. Тобто перевищень гранично допустимих концентрацій повітря не зафіксовано.
Тобто можна дихати вільно, спокійно? Так, на повні груди. Все нормально у нас. Фахівці лабораторії роблять аналіз повітря і заміряють радіаційний фон тричі на добу у всіх районах Києва. Станом на сьогодні якість повітря відповідає всім нормам санітарного законодавства. Так же само і вода питна централізована, яка постачається до мешканців міста Києва, також відповідає як по санітарно-хімічним, так і по бактеріологічним показникам. Радіаційний фон також в нормі. Тож чи можуть кияни вже заспокоїтися? Чи радіти? Зарано. Експерти зазначають, все залежатиме від погодних умов, а також сумлінності місцевих жителів. Адже одна з головних причин пожеж – людський чинник. Недопалки, а інколи і навмисне підпалення сухостою, навіть попри відповідальність. Можуть бути накладені штрафи від 3 тисяч до 6,5 тисяч гривень. Якщо ми беремо, якщо ми перейдемо до кримінальної відповідальності, тобто до дій, які спеціально були спричинені, ці штрафи в десятки разів збільшуються від звичайних штрафів, тобто від 30 тисяч гривень. Якщо ви бачите, що хтось спеціально підпалює, хтось робить певні дії, які можуть спричинити шкоду для довкілля, потрібно відразу цей фактор знімати на відео, щоб залишався факт фіксації, та повідомляти поліцію, органи місцевого самоврядування. У разі погіршення якості повітря фахівці радять за можливості залишатися вдома, зачиняти вікна та двері та робити вологе прибирання. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.